Свідок розповів суду, що зіткнення сталося на його очах. Він стояв перед автомобілем Дронова на перехресті, бачив, як з правого боку по вулиці Сумській від дитячого світу їхав «Лексус» на великій швидкості. «Фольксваген» теж почав рух з пришвидшенням. Після того, як сталася аварія, свідок припаркував свою машину і почав надавати допомогу. На питання представника однієї з потерпілих, чи намагалися водії надати допомогу потерпілим, свідок відповів, що ні. Дронов стояв біля свого автомобіля та казав, що не винен, а дівчата з «Лексуса» були в шоковому стані, сказав свідок. Увидел, впереди меня Таурек стоял, и он поехал, выехал на перекресток. Когда он выехал на перекресток, я обратил внимание, что с правой стороны, со стороны детского мира по Сумской, несется другой автомобиль. «Лексус», когда выехал на перекресток, то он при этом начал еще ускоряться. В это время Таурек тоже начал ускоряться, он не тормозил. И прямо передо мной произошло столкновение. Таурек въехал в середину между дверями Лексуса. Лексус занесло, он ударился колесами правыми об бордюр и перевернулся и покатился по обочине. Адвокат Дронова вважає, що між свідченнями Романа Петєліна та даними, оприлюдненими в обвинувальному акті, є розбіжності. Свідок зазначив те, що автомобіль Volkswagen Touareg знаходився за 15-20 метрів до перехрестя. Хоча, згідно обвинувального акту, Volkswagen Touareg стояв на перехресті. Також зазначив свідок, що автомобіль Volkswagen Touareg знаходився на зелене світло світлофорного об'єкту на перехресті. Що Lexus рухався з великою швидкістю, яку, на превеликий жаль, свідок казати не може. Тому вже є певні розбіжності між тим, що вказує свідок, який безпосередньо був на місці ДТП, і тим, що зазначено в обвинувальному акті. Скажіть, будь ласка, а це його вислів, що Touareg хотів форсунути? Як ви про? А ось сторона захисту Олени Зайцевої навпаки вважає, що протиріч немає. Свідок підтверджує факти, зазначені в обвинувальному акті. Касательно расположения автомобиля Volkswagen Touareg перед началом движения, подтвердил данный свидетель, что действительно автомобиль Volkswagen остановился перед началом движения, перед ДТП с нарушением правил дорожного движения, за линией расположения светофора, так как это указано в обвинительном акте. Считаю, что косвенно подтвердил данный свидетель, что автомобиль Volkswagen начинал движение все-таки на жовтий сигнал світофора. Сьогодні повинні були допитати 5 свідків, але у суді з'явився лише один. Всього ж обвинувачення заявляло про 15 свідків аварії, яких хоче допитати під час процесу. Нова дата слухання – 2 квітня. Наталія Білокудрі, Андрій Домовий, агентство телевидения новості.